Ужгород буяє квітами сакури. Саме зараз пік цвітіння японської вишні. Тільки в обласному центрі нараховують більше 7 тисяч дерев, а по всій області їх до 100 тисяч. У цей час Ужгород стає туристичною меккою. Люди з'їжджаються звідусіль, щоб насолодитися квітами японської вишні та зробити селфі. Дуже неймовірно, що в Україні є така можливість, такий чуть-чуть підходящий клімат, що вони іменно тут ростуть. Тут дуже гарно, вони роблять дуже велику красу іменно в Ужгороді. На цвітіння сакури чекають і місцеві, адже у цей час у місті панує особлива атмосфера. Ми чекали вже місяць, щоб розквіли сакури. Я запросив своїх колег в місто на екскурсію. У Мукачеві я не так часто буваю, бо в Ужгороді я тут вчуся та й загалом проживаю, тому не можу точно сказати, де краще. Ну, сакура є сакура. Це залежить від ракурсу, який фоток получиться красивий. Японська вишня з'явилася на Закарпатті у 14 столітті. Вважається, що таку екзотику в область з Італії завезли графи Другетті 1926 року. І саме в нашій області цвіте найстаріша сакура, а також так звана шалена. Її квіти розпускаються ще наприкінці лютого. Проте саме у пік цвітіння дерева у краї починаються різноманітні тематичні фестивалі та виставки. Що вже казати, що міста змагаються за звання сакурової столиці. Найдовші алеї, найбільші площі – це змагання. Йдуть між містами, я вважаю, що це дуже добре, тому що туристи йдуть не тільки до Ужгорода чи Мукачева, а у всього Закарпаття. Сакури справжні, які плодоносять, вони білі і мають черешеньки. Такі теж є на території Закарпаття. Тільки закарпатський туризм визнає класику рожеву. Це прибите дерево і це не його земля, тому любіть і бережіть їх. Важливо пам'ятати, що гілки дерева дуже вразливі до шкідників, тому ламати їх не можна.